Двоє кропиночан загинули в аварії на Прикарпатті. Сталося це вчора у місті Яремче Івано-Франківської області. Автомобіль на заокругленій ділянці шляху злетів з дороги, зірвався у прірву і перекинувся на дах. 29-річний водій із Кропивницького і троє пасажирів загинули на місці події ще до приїзду медиків. Тіла загиблих із понівеченої автівки, де блокували рятувальники. В автомобілі перебувало четверо осіб. З них двоє жителі міста Кропивницький, зокрема водій 1992 року народження та жінка 1992 року народження. Крім них перебувало ще два чоловіки 1983 року народження та 1984 року народження, які є місцевими мешканцями, жителями міста Яремче. Понад 100 тисяч гривень зібрали за 2 місяці великоднього аукціону в Музеї мистецтв у Кропивницькому. Меценати придбали близько 30 лотів. Це картини, вироби з кераміки та дерева. Крім того, на час аукціону у музеї стояла скринька для збору коштів, і всі небайдужі могли долучитися до доброї справи. На зібрані гроші планують придбати дефібрилятор для нового приймального відділення міської лікарні швидкої медичної допомоги. Ми багато моніторили постів і багато людей писало про те, а коли ви були в міській лікарні? Тому що до цього ми допомагали лише обласним закладам. Коли викликаємо швидку, куди найчастіше везуть людину? Це ніхто не застрахований, абсолютно везуть куди в лікарню швидкої медичної допомоги. І практично от ми переговорили оргкомітетом, Вікторія Талашкевич, Анатолій Кімнатний разом зі мною, і ми вирішили, а давайте спробуємо. Там багато є таких зауважень, що руки лікарі суперові, тобто реально, медичний склад просто суперовий, а обладнання дуже застаре. У нас був дефібрилятор довольно-таки старого образца, який вже, к сожалению, свій життєвий ресурс ісчерпав. На даний момент ми в такому обладнанні нуждались, ми його отримаємо, і такого качества за такі фінанси ми можемо купити дійсно хороший, качественний експертного класу дефібрилятор. Безстрокову акцію протесту влаштували працівники Смолінської шахти. Гірники перекрили трасу державного значення Стрий – Тернопіль – Кропивницький – Знам'янка. Знову через затримку заробітної плати. Працівникам заборгували 84 мільйони гривень. Також підприємство не може розрахуватися, заморожені рахунки, розрахуватися із робітниками, які звільняються з підприємства, тобто не виплачуються їм розрахункові їхні кошти всі, не гасяться відпускні і все інше. Тому все-таки НРФ вбачається державна підтримка більше для підприємства, чим НЕК, бо на сьогоднішній день НЕК не може навіть дати нам 200 мільйонів, ті, які потрібно для того, щоб хоча б як більш-менш стабільно почати працювати. І знову ж він розмовляв з дирекцією нашого підприємства, то ми банкрути по факту. Якщо не буде державної підтримки чи там іншої підтримки, підприємство просто банкрут. Через 2 дні буде вільний проїзд на частині вулиці Вокзальної у Кропивницькому. Наразі тут ще ведуть роботи по заміні водопроводу. Але вже в п'ятницю відрізок шляху від автостанції номер 2 до міського відділу поліції відкриють повністю. Натомість біля ринку Босфор та річки Інгул трубу тільки почнуть встановлювати. За місяць працівники водоканалу проклали понад 1 кілометр водопроводу. Ще стільки ж планують замінити до кінця літа. Багато трудностей заключається в тому, що дуже багато підземних комунікацій. Газопроводи, кабельні лінії, і так далі. Цей водогін обов'язково необхідно добудувати, тому що це якби резервне водопостачання на правобережну частину міста, бо на випадок аварії місто буде залишитися взагалі без води на кілька діб. Штрафуватимуть тих, хто відмовляється вакцинувати домашніх улюбленців. Щеплювати тварин від сказу відмовилися уже 22 жителів області. Тим самим вони порушують інструкцію про заходи щодо боротьби зі сказом тварин і повинні сплатити штраф від 51 гривні до 170. Про це розповіли у Держпродспоживслужбі області. Нагадують, сказ – хвороба небезпечна не лише для тварин, а й для людей. В області зареєстровано 30 випадків сказу, по 6 випадків серед собак і котів, 1 випадок серед великої рогатої худоби і 17 випадків серед лисиць. Провакциновано проти сказу 75 059 домашніх тварин. Це 42 617 собак та 32 442 кота.
Сквер Ятрин та вулицю Степана Халтуріна у Кропивницькому перейменували. Рішення прийняли депутати міської ради. Відтак, сквер матиме назву Праведників народів світу. Він знаходиться на розі вулиці Волкова та проспекту Університетського. Вулицю Степана Халтуріна перейменували на честь керівника хорової капели Семена Дорогого. До міської ради звернулися мешканці цієї вулиці, які запропонували саме перейменувати цю вулицю на честь Семена Дорогого, українського хорового диригента, який проживав на цій вулиці, мешкав. Сам Халтурін підпадає під закон про декомунізацію. Завтра, 9 липня, синоптики обіцяють суху та спекотну погоду. Вітер північно-східного напрямку помірною швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області обіцяють теплі та ясні ночі до 21 градусу тепла, вдень до 34. По Кропивницькому вночі дещо прохолодніше, максимум 19 градусів тепла, вдень 32.